Слуга народ. Пропоную поговорити про штуку, яка була забута за часів розквіту вейк-стилю. От, олдскул був не в моді, мало того, що його в принципі мало хто робив, от, так і ще і всі ці перехвати його трошки затьмарили. Зараз же BKR на підйомі, і всі вже розуміють, що в BKR без скейтбуба робити нічого. Але якщо ти прямо на щось претендуєш, то до кайтлупа ще й треба додати бордок. Саме про бордок ми і поговоримо. Ух ти. Трюк, який по суті своїй є дуже-дуже нескладним. От. Але як мінімум для пересічного глядача видовищним і зрозумілим бордо являється. І підходів, звичайно, багато до... Ну, як багато. Це дуже просто. Насправді, треба взяти дошку, зняти і одіти її назад. Давайте коротенько про те, за що ж дошку брати. Ну, у всіх є ручки. Всі про них знають. Тут тема яка, знову ж таки, сучасний BKR диктує це правило. Чим більша ручка, чим далі вона відступає від дошки, тим легше буде її взяти і зняти дошку, одягти назад. Але за рахунок чого легше? За рахунок того, що вам треба менше скручуватись, щоб до неї дотягнутися. Що ще можна зробити для того, щоб менше скручуватися, щоб дотягнутися до дошки і зняти її? Це тупо взяти її за рейл. Ось тут. Для того, щоб вона не вислизала з пальців, бо поки вона суха, все в порядку. Все буде. Як тільки намокне, буде вислизати. Тому, я думаю, що багато бачили, як досвідчені райдери, які роблять багато там якихось круток, багато фронтів, бекролів з бордовами, вони просто вклеюють із ПВХ, з якогось спіленого пластику, такі барс, вони називаються, елементи. Я йду простішим шляхом, не знайшов ще поки собі таку пенку. Я просто наклею сюди пластир. Звичайний пластир, він не дає пальцю зісковзати, і таким чином дошка тримається досить надійно для тих задач, які я перед собою ставлю. От. Так що, ще раз. Ручка, рейл. Тепер безпосередньо до самої техніки. Що, на мою думку, важливе і що спрацювало для мене і працює для мене. І я себе не вважаю якимось там талантом, от, інакше був би на зовсім іншому рівні. Але все те, якби не так, весь той левел, якого я набув, мені вдалося набути завдяки аналізу, простому аналізу. От. І що мій власний аналіз каже стосовно бордофа? Що там важливо, які є приколи? В бордофі важлива розкладка. Зараз ми подивимося, що це в моєму розумінні таке. Тобто, знявши дошку з ніг, нам важливо повністю розкластися, вирівнятися. В цей момент у наших м'язів, по-перше, буде момент дуже короткого, але такого важливого відпочинку. Вони вимкнуться для того, щоб потім ми могли якби різко їх увімкнути і скластися. Це реально працює. Якщо ми будемо просто намагатися тримати ноги зігнутими, прес включеним, то для того, щоб вдягнути дошку назад, нам знадобляться зусилля набагато більше в порівнянні з цією розкладкою і складанням назад. Ось про що я кажу. Так. Пробуємо. І так. Чіпся.
на шутку. Рука на планці, пішов виліт, і тут раз, і розклалися повністю, розклалися і склалися. Дуже швидко розклалися, склалися. За рейл. Розклалися, склалися. Сподіваюся, стало трошки зрозумілим. А що працює проти вас на борту, на намаганні його зробити? Це от така фігня. Коли ви робите бордов і залишаєте ноги тут, прес включеним, і от з цього положення треба набагато більше зусиль, щоб втягнути дошку назад. Ще раз. Набіс. Розкладка, складка. Ми, дивіться, дошку можна прям викидати нагору ногами. Розклалися, а потім, складаючись, ви руками кидаєте її собі на ноги. Це може виглядати так. Раз. Два. Ще раз. Раз. Ей, промов. Два. Раз. Два. Зараз переведу дух і продовжу. Зараз хочеться сказати про тактику виконання бордова. Що я маю на увазі під цим? Яка доволі розповсюджена штука трапляється з людьми, які вчаться робити бордо. Ми, це у нас трошки пізніше буде деполарна вірьовка. Вилітає людина, летить в саму високу точку, долітає райдер, знімає дошку з ніг. І через те, що накату мало, досвіду може мало, передня рука починає тиснути на планку. В даному випадку у мене ліве плече спереду. Випадково тисне або цілком умисне через те, що людина просто хоче отримати бодай якесь відчуття контролю того, що відбувається навколо неї. Оскільки це був Apex, зняли ми дошку. Це випадкове натискання на планку провокує що? Провокує закидання кайта вперед. Кайт летить вперед, нас дьоргає. Тут вже, навіть якщо ми взуємо дошку назад, якщо ми встигнемо, треба дуже-дуже гарно якби поставлені навички керування, щоб все це вивести. А як правило, відбувається просто смикання райдера вперед. Дошка кидається в сторону, того ж, ну це реально вихід. От, ну і далі йде дроп. Дроп у воду. Так от, що я пропоную вам зробити? Як до цього підійти? Разом з отією, пам'ятаємо, да? Складка. Вже розкладка. Складка. Ми її робимо якомога швидше. Намагаємося зробити. От, я, до речі, спробую ще, ну, це можу зробити на стульчику, відзнім. Про що варто подумати? Вилітаючи, навмисне пошліть кайт трошки далі. Трошки далі в сторону, в противоход. І разом з тим, наша мета почати робити бордов якомога швидше. На самому ізльоті, на вильоті. Чого? Дивіться, ось депаверна вірьовка, іду я лівим гаусом. Починаю вилітати, пішов кайт в сторону. Як тільки я відірвався від води, я набираю висоту, я роблю свій бордов, розкладаюся, швидко-швидко складаюся.
Я намагаюся це зробити до самої високої точки стрибка. Чого? Тому що навіть якщо я випадково натисну на передню руку, оця інерційна складова дасть мені час, щоб взути дошку. Навіть якщо я дуже сильно помилюся з керуванням кайта і сильно натисну на руку, все одно пройде якийсь час, поки кайт з цього положення, півдругої, поки він долетить до 12, у мене все ж таки трошки більше часу на те, щоб вдягнути дошку назад і щось зробити, виходячи з того положення, в якому я буду. От, але основний ключ – це бордов на вильоті, засилання на вмисне кайта, трішечки далі. От. Ну, а потім вже можна підключати просто для того, щоб навіть якщо вам хочеться, організм потребує, всі інстинкти потребують щось робити з тією палкою, якось тягнути однією рукою, думаючи про це, ми зможемо відштовхувати ту планку. Трошки відштовхувати, щоб хоча б кайт залишався в якомусь місці, в одному. От, якось так, будь ласка, подумайте про те. І так, про це. І так, іще раз. Роблю перевод кайта, засилаю його одразу трошки далі. От, і як тільки відірвався, на виліті намагаюся зробити швидкий бордов. Але розкладка, складка, обов'язково. Consider this. Алоха. Ну і для самих мотивованих складку ми можемо тупо тренувати вдома. Як воно в нас виглядає. Так, секундочку. Один, два, три. Один, два, три. Фази. Один, два, три. Один, два, три. Трошки пізніше, коли ви звикнете до розстановки своїх ніг, і коли оця, як це? Перцепція, здається, відчуття вашого власного тіла, буде, коли все це буде працювати наповну, всі діла, ви навіть зможете дошку якби відкидати ногами нагору, скидати, наче, із боку, а потім так само накидати її на стоп. Але оця складка-розкладка, ну, то це прям ключ, на мою особисту думку. Оп. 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 Раз. Два. Якось так.